Не натішаться з джерчання в кранах жителі Нікополя. Нормально, гаряче є, і холодне все є. Після підриву окупантами дамби Каховської ГЕС нікопольці майже все літо жили без краплі в оселях. 45 днів ми сиділи, звісно, на селі, було дуже тяжело, ну, вижили, як говориться, і це ми пережили. Вода є, вона технічна. Запасались, хто як міг. А тут раз як-то вечором, що-то хрин-хрин, похиркало що-то і пішло. Ми приємно були удивлені. Я як приїхала з Києва, так я не знала, боже, вода є. Боже, я вже не знала, що прямо чуть не потолок зривала. Щоб хоч щось зробити. Соскучилась навіть за цим. Нікопольці кажуть, час від часу ворог спеціально гадить по інфраструктурі, аби перебивати водопостачання. Цілять по мирним росіяни ледь не щодня. Прильоти, от прильоти. В общем, опасно. В кранах технічно, а питну набирають у спеціальних ємностях. Безкоштовно. За водою прийшов і пан Станіслав. Дуже добре, удобно. Рядом здесь мы живем. Чоловік згадує, як виживали без води. Очередя здесь такі були. Що вижили? Пан Станіслав каже, таких двох бутелів з питною йому з дружиною вистачає на декілька днів. Это не самое страшное. Вот это, що бомбят, вот это очень страшно. Не знаєш, попадеш ти домой. Дай Бог, щоб це все закончилось, і ми живі остались. Хто в магазин, хто в аптеку, а Валентина Дмитрівна поки не бахкає, поспішає в зоомагазин. Жінка живе з двома котами, для них і смаколики. Дякую вам. Гарного дня. З зоомагазину «Чимдуж» поспішаємо додому до Валентини Дмитрівни, поки знову не почався артобстріл. Тьопушка, іди сюди, мій мальчик, іди. Іди. Ти хочеш кімнату, да? Нагулявся. Жінку зустрічають її коти. Вона годує тварин і згадує, як своїми силами тягала воду влітку. Везу тачечка, этот кравчучка. І буває два рази в день з'їздиш, візьмеш водички, щоб хватило. У неї біля хати про всяк випадок набрані бутелі, бо каже, не знає, чого чекати від підступного ворога. А ще показує город, на якому під палючим сонцем намагалась врятувати врожай. Помідорчики сині. Перчик. Валентина Дмитрівна у Нікополі живе вже півстоліття, а сама жінка родом з Архангельської області. Родичі її розкидані по всій Росії. Пані Валентина ж передає в рідні краї палкий привіт. Хай їм грець, сволочі. Я написала четверостіше. Вставай, страна огромна, російський весь народ. Сміті з престола Путіна, він жити всім не дає. Попри постійний терор окупантів, у Нікополі триває будівництво водогону. Його довжина 117 кілометрів. Він забезпечить водою жителів Нікополя, Марганця та Покрова. Це роки незалежності країни. Взагалі в таких об'ємах ніхто водоводи не будував, в таких об'ємах, в такі короткі терміни. Це вперше, коли, тим паче, що зараз у нас військовий стан, що під таким тиском, під обстрілами працюють робітники щодо будівництва води. Бо це пріоритетне завдання – це надати воду до наших міст. Запустити водогін обіцяють у грудні. Місцеві ж кажуть, аби не стріляли, а інше – переживуть. Ми жили і хочемо жити от так, як живемо ми. Не треба к нам лізти, не треба там нам щось указувати. От. Пускай убираються к чортовій матері. А Валентина Дмитрівна готується до морозів і каже, українців не зламати. Дядько, ти попав в цей самий. Викран. Ольга Лучко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал відкритий.